Честь України на Балканських іграх цьогоріч обстоює черкаська легкоатлетка. Наша землячка Маргарита Бабіцька потрапила до складу національної збірної. Про це інформує профільна Всеукраїнська Федерація. Черкащанка вийде на змагальну дистанцію у турецькому Стамбулі. Честь держави захищатиме на юніорському чемпіонаті у приміщенні. Маргарита Бабіцька стала єдиною черкащанкою у складі національної збірної на ці змагання. Її дисципліна потрійний стрибок. Нагадаю, напередодні черкащанка стала Чемпіонкою України на цій дистанції з результатом 12 метрів 84 сантиметри.